У великій похилій залі панує піднесений настрій. Позаду іспити та заліки, курсові роботи та диплом. Кожен з тих, хто пройшов шлях у 5,5 років, сміливо може сказати собі: «Я дипломований спеціаліст». Всі вони крокували до своєї мети, незважаючи на переїзд вишу та зміну домівки і звиклого ритму життя. Тож кожен має право пишатися собою. Сейчас получаю диплом магистра с відзнакою. Чувствую волнение, потому что училась 5,5 лет, стремилась к этому. Надеюсь, заслуженно получила, получу диплом. Я, конечно же, рада. Я очень долго ждала этого момента. И надеюсь, что я буду работать по специальности. Здесь я получил новые знания, еще новые, более усовершенствованные. Я очень благодарен всем за это. І надіюсь, в будущем все буде хорошо. Викладачі сьогодні не приховували емоції саме у цей день більше, ніж завжди, адже занадто знаменна подія. Останні довоєнні студенти стали дипломованими спеціалістами. Донецкий национальный технический университет является лучшим вузом по всем рейтингам Донецкой области. Ну а жизнь любого университета складывается из приемов и выпусков. Этот выпуск для нас как бы особенный. В большинстве своем выпускаются те ребята, которые были набраны еще в последний предвоенный набор 2013 года. И нам как бы особенно жалко расставаться с ними, потому что они прошли весь путь становления университета здесь, на новом місці, від того хаоса, який царив у 2014 году до сьогоднішнього дня. Сам ректор вишу вручив дипломи тим спеціалістам, які за роки навчання продемонстрували прагнення бути кращими та завершили дистанцію 5,5 років з відзнакою. Директор індустріального інституту Світлана Лисенко вручила дипломи студентам, які закінчили Покровський виш. Звичайно, це свято є певним підсумком нашої роботи вже в нових умовах. Ми знаємо, що сьогодні вже 5 років ми працюємо поряд із нашим базовим університетом, Донецьким національним технічним університетом. Це дає свої переваги певні і створює певну конкуренцію як між викладачами, так і між студентами. І я сподіваюся, воно покращує якість освіти, яку ми надаємо. Спеціалісти, яких ми сьогодні випускаємо, вже затребувані ринком праці, тому що майже всі вони вже мають своє, принаймні, перше робоче місце. Вищий навчальний заклад, розташований у нашому місті, найстарший серед вишів Донеччини. Більшість його випускників затребувані на ринку праці. Так, на найбільшому вугільному підприємстві України, шахтоуправлінні Покровському, серед представників інженерно-технічної еліти працює не менше 150 випускників вишу. І сьогоднішніх магістрів вітав заступник генерального директора з питань навчання Олександр Курілов. Уже на випускники, ваш такой праздничный день. Хотелось бы поздравить вас с вручением диплома магистра, пожелать вам удачи, немножко везения. Ну и мы со своей стороны, шахтоуправление Покровское, ждем вас у себя на предприятии, дабы учиться далее, работать. Окремо грамотами міського голови було відзначено студентів, які гідно представляли вищий навчальний заклад на всеукраїнському та міжнародному рівнях. А останнє нагородження було від студентського самоврядування. Було відзначено сьогоднішніх магістрів, що брали активну участь у житті вишу.